Всім привіт, доброго дня. Сьогодні хочу відняти відео, чого так дешево купляють в Європі український мед. Я хочу висловити свою думку, якби свою позицію, і теоретично я можу і помилятися на що цієї теми. Але думаю, що це більш цього, що не дуже і багато буду помилятися. На даний час український мед в Європі і в світі вважається найдешевшим. Ну, це може бути більш цього зв'язано з інформаційною компанією, тому що все ж таки ми являємося не такі англійськомовні, і ми, в принципі, важко можемо читати різну інформацію по світових ринках. Ну, фактично, якщо ми порівняємо той же ж молдавський мед і так само білоруський мед, який продається значно дорожче, чим український мед. До чого я це все веду? Україна, в принципі, така країна, як я вже неодноразово в своїх таких висловлюваннях говорив, що це країна бари. Чому? У нас все монополізоване. Ну, давайте ми почнемо, я просто поговорю про різні теми, і потім це все підсумую під дільництвом. Зрозумійте правильно, у нас ринок електроенергії монополізований. Ну, це примір Ахметов займається цим. Далі. У нас нефть, газ, там ціла сфера, воно монополізація на ту сферу іде вже скільки існує Україна. Хто прийшов до власті, там вони позакидали свої шланги, труби і сидять сосуть, як вампіри. Комарики такі, блохи з іншої сторони. Далі, монополізація на землю потихеньку просувається. Мається в виду, землю забирають величезні агрохолдинги. Вони майже нічого за нього не платять і якби використовують, висасують землі все, що можна. Вони роблять все, що хочуть, і все, що їм треба, вони роблять. Вони чим хочуть, прискають, і що їм, ну, в принципі, вони поводяться землею, ну, як їм заманеться. І це є теж, якби, з одної сторони, монополізація. Їх представляють представники Верховній Раді, це мається в виду депутати, за які видвигалися за гроші у цих монополістів. Далі, вирубка лісів і тому подобне, вивоз ліса за кордон, це також, можна сказати, монополізація. Потихеньку в нас іде монополізація, ну як, не то, що йде, так само газові заправки, далі бензозаправки, постачання пального, наприклад, з Білорусі. Ну, фактично, ми купляємо пальне на даний час в Росії, щоб ви зрозуміли. Тому що Білорусь є союзником Росії, Росія закачує нафту в білоруські нафтопереробні заводи, а ті вже продають в Україну. Так само газ ми закупляємо в Росії, скраплений для автомобілів. Це також є монополізація. І також ж... До чого я це все веду? В Україні немає такого, от, наприклад, коли нам розказують по телебаченню, що ми продамо завод, зайде закордонний капітал і все стане чудово. Фактично, виходить така ситуація. І тут я зараз буду підкреслювати, вже підходити під самий мед. Раніше було так, просто якийсь депутатик, направлені люди депутатика, купляли цей завод за, ну, копійки взагалі. Ну, от, наприклад, недавно, як це там такий бородатий депутат, його представники Новинський, вроді, купив суднобудівельний завод там за 100 мільйонів гривень. Ну, представте, 100 мільйонів гривень суднобудівельний завод. Його попиляти на метал і продати землю, де він стояв, і то більше заробиш. Ну, там видно свої нюанси. Ну, це як примір говорю. Ну, раніше було так, що надіялися, що щось прийде. От, наприклад, зараз так же само хочуть продавати землю. Що до нас хтось приїде купляти нашу землю за кордоном, нас все скуплять. Ніхто в нас її скупляти не буде. У нас скуплять наші царьки, і вони будуть тут в дійсності баринами, царями, князями, а ми вже будемо як раби, тому що по землі цій їздити ти, в принципі, не маєш права. Дивіться, що почали на даний час у нас робити? Для нас, усього, обичних, мелких граждан, ми, в принципі, от замкнуті в определеній країні.
Так, уже з останнім часом, коли з'явилася можливість виїжджати за кордон по біометричних паспортах, а також люди, які можуть їхати за кордон, ну, не в Росію, а в Європу, я маю в виду, тому що в Росії там нема на що й дивитися, в Європу. Вони почали дивитися на цей світ, ну, трошки по-іншому. Ну, до чого я це веду? Що наші люди більше замкнуті, все одно більше сидять в країні, більше працюють, менше бачать. А от коли людина має гроші і вона більш багата, вона може дозволити бізнесом займатися, ну, на європейському рівні. Мається в виду, що як це? Вони фактично крадуть гроші в Україні, а вже в Європі в них є свій бізнес. І таким чином, як вже почали робити наші такі більш багатші люди. Так як він тут являється корупціонер і тому подобне, і там вже по телевізору будуть кричати, що вкрали там завод, вони почали робити трошки по-іншому. Вони почали робити фірми за кордоном, в Європі. Непосередньо виходить, що вроді і не він купив, а його фірма там через 5 роки купляє, ну, там завод чи ще щось. До чого я це все веду? Що на даний час цілком можливо, що український мед, який експортується за кордон, купляється ж нашими баригами за кордоном. Зрозуміли? Ну, тому що по-іншому це не можна ніяк об'яснити, що ринок меду, наприклад, там, я ж кажу, в тій же ж Білорусі там набагато дорожчий, чим в Україні. Може тільки пояснюватися тим, що монополізація пішла уже більш глибоко, пішла монополізація медового ринку, виходить, і вони почали вже заробляти гроші. Ще що хотів додати, так само не забудьте, ж бурштин, це ж теж маніпулізація, на тим бурштином теж хтось заробляє немалі гроші. Мається в виду, при владі така ситуація, що приходить цар до влади і ділить уділи, це по російській мові, роздає ласі куски, і кожен займає свій кусок. От комусь і упав цей кусок оцього меду. Все просто. Ми купляємо, дивіться, мед, от, наприклад, в Україні. Я зараз бистренько намалюю. Україна. Це буде такого. Так от зверху знімай. Євро. Ну, імпортер, наприклад, отак ми зробимо. Імпортер. Получається отака ситуація. Ну, перекупи ми не вважаємо. Імпортер купляє ось тут. Наш мед іде ось так, до імпортера. Імпортер продає в Європу. Ми візьмемо ціни определені, мається в виду, я не буду говорити там скільки. В Україні зараз, наприклад, от середня ціна 40 гривень, там вона вже трошки впала. Іде вона до імпортера. Імпортер, якщо вірити, в Європу вже продає по 2 долара. Ну, 2 євро, хай буде. 2 євро. Середня ціна європейського меду в рази більша. Але, якщо посчитати, що імпортер і оцей, це одна організація, зрозуміли? То це дуже добре, тому що вони майже за безцінь купили мед тута. І продали вже в Європі, так як має бути, це, ну, по 4 євро. 4, 5, 6, може, євро. Ну, це я як примір говорю, я не маю в виду, що це так воно, в принципі, є, але я щось думаю, що це воно так і є, тому що наш бізнес, ну, така ситуація, ну, понімаєте, монополізація, коли проходить монополізація ринку, коли люди думають, як би заробити, зараз, я ж до чого це все вів, що зараз не являється проблемою мені, наприклад, відкрити в тій же ж Польщі чи в тій же ж Германії фірму. То не є проблема, взяв паспорта, взяв пару рублів і поїхав. Поїхав, відкрив і назвав там Entersteinben Pumpolhall. Все, я його назвав і я вже являюся покупщиком меду, щоб ви зрозуміли. Європейським закупельником меду. Ну, на мої ж гроші. А оці імпортери, вони продають мед не тому, хто дорожче, ну, їм заплатить гроші. А продає от іменно мені, тому що це ж імпортер, він же ж так само є і моя фірма. А потім ми вже цей мед
Така ситуація, ну, у нас в Україні таке часто буває. Наприклад, така маніпуляція ще була з зерном колись. От з гречкою, кстати, недавно. Коли наша фірма продавала гречку в Китай, баржа, це така величезний корабель, відгрузили його в Одесі, він виплив в нейтральні води. Ну, він навіть не плив в Китай, він просто виплив в нейтральні води і там стояв. Коли піднявся бум на гречку, цей корабель назад вернувся і, виходить, на рівному місці людина примножила свій капітал там в 5 разів. Тоді така ситуація була, це при Юлії Тимошенко, вроді, коли гречка там стоїла копійки, вона така вух і стала по 30 гривень. Ну ви представте собі, як колосально можна підняти свої заробітки. Така ж сама ситуація, я думаю, і з цим, що в принципі, в Україні от зараз все пов'язано. Телебачення, повірте мені, воно теж все схвачене. І якщо потрібна інформаційна компанія, телебачення, газети, інтернет-ресурс, він буде працювати на те, щоб нам розказати, що ціни на мед в Європі дуже низькі на український мед. Все. Вам будуть промивати мозги, вам будуть це розказувати. А як воно насправді? Цього вже ніхто не знає, тому що у нас все нечесно. Ну, а тепер ви подумайте, напишіть мені коментарі. Всім всього найкращого, пока.